Привіт, я Вадим, і ви на Bihus.info. А це київське метро на Виноградар. Що, не бачите тут метро? Бінго, бо це черговий довгобуд, в який влили мільярди столичного бюджету і який досі недобудований. Сьогоднішня історія – одна з численних навколо цих грошей. Історія на 140 мільйонів, і сталася вона в розпал Великої війни. Навіть так, в розпал російських атак на енергетичну інфраструктуру України. Це коли ми сиділи без зв'язку і світла, а метрополітенівські мільйони тим часом мандрували рахунками цікавих фірм. Що це за фірми? Кому вони належать? Дізнаєтеся вже скоро, поки перевірте підписку на наш канал. Не змушуйте нас чекати на нові підписки так само довго, як нові станції метро. Ще у 2018-му київський метрополітен замовив приватній компанії «Київметробуд» 4 кілометри підземних шляхів, електродепо і 2 нові станції метро – Мостицьку і Варшавську. Спочатку все це мало б з'явитися тут ще в кінці 2021-го. Потім дедлайни по роботам поступово зсувалися. І от у 2024-му ми стоїмо на місці, де ще рік тому мав би бути один з входів на нову станцію метро Мостицьку. Але замість нього ми бачимо черговий заморожений будівельний майданчик. За весь цей час генпідряднику встигли перерахувати 4 мільярди гривень, або майже 70% вартості по проєкту. В одному з минулих випусків моя колега Леся Іванова вже розповідала, як в рамках будівництва цієї гілки 365 мільйонів у вигляді субпідряду перерахували фірмі, яка потім була переписана на балерину. А сьогодні наступний епізод. Отож, жовтень 2022 року. Вже не перші ракетні удари по енергетиці. Перший гул генераторів. Країна звикає до нових, не дуже втішних реалій. І от посеред цього всього «Київметробуд» раптово вирішив закинути 140 мільйонів приватній фірмі «Позитив В». За даними Нацполу, у призначенні платежу значилось аванс на закупівлю матеріалів для будівництва метро. Але будматеріали «Позитив В» не купив. Натомість, за даними слідства, перекинув отримані гроші далі, на інші юрособи. Ось вони на екрані. У більшості випадків призначенням подальших платежів було, цитую, надання поворотної безвідсоткової фінансової допомоги. От бачите, не собі мільйони загребли, а допомогли потерпаючому в умовах повномасштабної війни бізнесу. Так, жарти жартами, але зараз ми говоримо про бюджетні гроші, себто гроші платників податків. Їх фірмі виділили на купівлю будівельних матеріалів для метро. Вона розкидала їх у якості фінансової допомоги. Слідство вважає все це переказом отриманих бюджетних коштів на рахунки фіктивних підприємств та привід їх у готівку з метою подальшого розподілення між учасниками схеми. І тут ви очікувано спитаєте, так а хто ці учасники схеми? Фірма «Позитив В» вже не вперше виступає субпідрядником у скандальних столичних довгобудах. От, приміром, її машини на під'їзді до сумнозвісного Подільсько-Воскресенського мосту. В нього також влили мільярди, і він досі повноцінно не запрацював. «Позитив В» отримувала гроші і в рамках будівництва мосту. До речі, оці фото з автівками фірми біля мосту виклав нардеп Микола Тищенко. Він не так давно приїздив туди із загадковою ревізією, щоб повідомити: візуально міст виконано доволі якісно. Є ідея скинутись і купити Ocean Plaza. Є фонд Injure Ocean, купуєте сертифікати фонду, коли гроші накопичаться достатньо, фонд іде на аукціон і купує Ocean Plaza. Після чого прогнозовано ваш дохід має скласти приблизно 20% річних у доларі. Це дохід від оренди різних там бутиків. Якщо купити не вдасться, бо це все ж таки аукціон, то отримаєте гроші назад. Протягом збору там будуть ще дивіденди, тому що гроші зберігаються в державних облігаціях, але дивіденди, звісно, менші. Про всі ці відсотки, звісно, треба якось в кроватці розповідати, але виходить нудно і не можна говорити, що хто купить більше всіх сертифікатів, тому засмажить карася з акваріума Оушена. Так, жарти жартами, однак це серйозна ініціатива, там зібрали вже понад 2000 людей, там зібрали вже понад 200 мільйонів гривень, і якщо вам подобається, ідіть на сайт Інжуру, дивіться всі документи, цифри, готові об'єкти і так далі, і долучайтесь. Мені подобаються ініціативи, які гуртують людей. З іншого боку, пам'ятайте, що це інвестиційний проект, будьте свідомі ризиків, прогнозований дохід може виявитись і не таким. І, в принципі, тримайте голову холодною і калькулятор увімкненим. А так дуже прикольно. І карась знову ж таки. Все, побачимось. Фірма «Позитив В», якщо проаналізувати її власників і менеджерів, приведе вас до такого собі підприємця, як В'ячеслав Еберле.
Ну бо, по-перше, від початку існування фірми її власницею була Вікторія Кузьменко. Інколи вона підписується як Вікторія Еберле і називає батьком своєї дитини В'ячеслава Еберле. Так а хто такий В'ячеслав Еберле? Окей, довго не тягнутиму інтригу, це друг родини Блінова-Тищенко, де Тищенко – це Юлія Тищенко, сестра нардепа Миколи Тищенка, а Герман Блінов – то її чоловік. Ось це відео з ютуб-каналу Блінова. Ось він у кадрі. Ось Юлія Тищенко. А це В'ячеслав Еберле. Ну а знімає їх всіх Вікторія Кузьменко Еберле. Йоу! А це у присутності В'ячеслава та Вікторії Герман Блінов робить пропозицію Юлії Тищенко на вершині Ейфелевої вежі. Коротше, родина Еберле товаришує з родиною Блінова-Тищенко і дуже близько товаришує. Тут я зроблю паузу і нагадаю, якщо ви любите наші викриття, долучайтеся до роботи Bihus.info через функцію спонсорства на платформі BuyMeACoffee або ж на сайті. Чим більше ви нам допомагаєте, тим більше проблем ми створюємо для тих, хто навіть під час Великої війни не гребує освоювати нахабно бюджетні кошти. Чим більше ваших реакцій, тим менша вірогідність того, що правоохоронці проігнорують такі історії. Всі лінки традиційно в описі. По-друге, офіційним власником та директором Позитив В після Вікторії Кузьменко Еберле став Сергій Сєдов. Він же керівник в одній з фірм В'ячеслава Еберле. А ще в Сергія є брат Вадим. Він значився директором фірми «Експрес-К», яка все ще належить дружині Блінова Юлії Тищенко. Ну і по-третє, в контексті кримінального провадження навколо цих 140 мільйонів для Позитив В у Германа Блінова теж проводили обшуки. Так що слідство, схоже, теж припускало, що Блінов має стосунок до цієї історії. Герман Блінов сказав нам, що не має жодного стосунку до Позитив В, а обшуки в себе пояснив тим, що правоохоронцям, вочевидь, потрібно було перевірити оперативну інформацію. До слова, як і Позитив В, Блінов теж виринав у нескінченному будівництві Подільського мосту. Ще й як виринав. Герман Блінов називається таким собі неофіційним менеджером будівництва Подільського моста. Бо з інформації, яка мені відома від будівельників, від керівників підрядних організацій, субпідрядників, які працюють на мосту, він щочетверга приїжджав раніше на міст для того, щоб провести наради по тому, що там будується, як там будується, які роботи потрібно робити. А тепер гляньмо на фірми, на які Позитив В перекидав гроші, отримані від Київметробуду. Оце перелік тих контор. Більшість з них пов'язані з самим Позитивом через співробітників, ну або напряму належить Еберле. Отож, серед отримувачів безвідсоткової фіндопомоги нікого нового. Суцільне оточення Еберле. Про одну з цих фірм, Зантрейд, ми теж питали Блінова. Він каже, що дізнався про неї тільки через всю цю історію з метро. Що трохи дивно, бо Зантрейд раніше належала Вадиму Сєдову. В той же час він був директором у фірмі «Експрес-К» дружини Блінова Юлії Тищенко. Йоу! Відтоді метро не добудувалось, а угоду з генпідрядником розірвали. А що там з кримінальною справою? Ну, з осені 2023-го у судовому реєстрі нових рішень по ній не з'являється. Ну, а у житті Блінова сталося дві новини. Хороша і погана. Почнімо з поганої. В ході обшуку за однією з адрес, пов'язаною з Бліновим, правоохоронці знайшли короткоствольну вогнепальну зброю. Пістолет. Блінов, за даними слідства, офіційно не є його власником. Через цю знахідку Нацполіція відкрила ще одне провадження за незаконне зберігання зброї. Певний час Блінов навіть посидів під домашнім арештом, а нині приїжджає на судові засідання по цій справі. А тепер хороша. На чому приїжджає Блінов? Це новий Range Rover 2023 року виробництва. Дороге новеньке авто під 180 тисяч баксів. Але цікаве воно не лише через свою ціну. Range офіційно Блінову не належить. Він оформлений на фірму ТОВ АБЗ-1. Компанія з аналогічною назвою АБЗ-1, тільки через дефіс, теж засвітилася на будівництві Подільського мосту, постачала асфальтобетонні суміші. Тоді у ній працювала фінансовим контролером Галина Рувіна, дружина керівника Київського науково-дослідного інституту судової експертизи Олександра Рувіна, а сама фірма була записана на екс-підлеглого Рувіна. Кнісе, який очолює Рувін, в тому числі займався експертизами на Подільсько-Воскресенському мості. А зараз наша група працює на мосту Подольсько-Воскресенськ. Не переживайте, буде все негативно. Входила ця АБЗ-1 до групи фірм, що займаються дорожніми роботами. Нині дружина Рувіна там вже не працює. А в цій групі навколо рувінівських бізнесів змінилися власники. Замість оточення Рувіних там виникли Блінов і його оточення.
Ну і сестра Тищенка у тому ж 2023-му заклала свої будинки як заставу під кредити для обох фірм з назвою АБЗ-1. Тож схоже на те, що після скандальної історії з метро, Блінов і оточення ще й розширили бізнес та увійшли в групу дорожніх компаній, з якої вийшло оточення Рувіна. Тим часом деякі фірми, які прийшли до Блінова та його оточення, отримують державні підряди. Багато державних підрядів. З початку 2023-го ці компанії отримали контрактів від комунальних підприємств вже на понад 800 мільйонів гривень. Тобто фігурантам історії про столичні довгобуди дістаються нові бюджетні контракти. Цікаво, як швидко з'явиться привід для відкриття нових кримінальних справ. Свої варіанти відповіді на це питання можете написати у коментарях. Також не забувайте про вподобайку і поширюйте це відео. Можете навіть тегнути пана Тищенка, може він якось прокоментує історії успіху своїх близьких. Дякую, що дивитесь. До зустрічі.